Тебе питають, чи ти збираєшся у Верховну Раду після війни? І якщо так, яка політична сила на даний момент для тебе симпатична? А скільки мені буде років, коли це буде відбуватися? Розумієш, я відверто, якщо б завтра були вибори, я вважаю це неможливим, але я не знаю, чи брав би я навіть в них участь.